27 мільйонів гривень виділили з міського бюджету на придбання генераторів. Про це під час сесії міської ради повідомив очільник Рівного Олександр Третяк. Останній каже, таке рішення було прийнято після ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури нашого міста. За словами голови, генератори наразі у процесі придбання та надходження у місто. Їх будуть використовувати для енергопостачання багатоквартирних будинків та підприємств. Енергетики зробили надзвичайні зусилля. Разом з тим, ми з вами спілкувалися і вже не раз говорили. Ми не можемо говорити ряд об'єктивних причин, фактів, обставин про те, чому так і так далі. Добре, я зараз вам скажу, але це нехай буде на ефір, добре, на камеру. Перше, за місяць до удару ми обгородили, забетонували ті об'єкти, які були піддані ураженню. І зупинити, і максимально зупинили зону ураження об'єктів інфраструктури. Тобто, могло бути таке ураження, дійсно, якби не підготовка, зупиніть 8-метрову дуру, яка летить, запущена калібр, за якою летів винищувач і не збив, пускав теплові пастки.